13.30, час новини на каналі ЮА Черкаси, у студії Анна Іщенко, мовою жестів Галина Абраменко. Сьогодні об 11 годині аграрії Черкащини на півтори години обмежили рух транспорту на 210-му кілометрі дороги державного значення М-05 Київ-Одеса. Зі слів співорганізатора акції Сергія Войченка, на трасі зібралося 200 людей – працівники і пайовики сільськогосподарських товариств «Родниківка» і «Якубець», що у Христинівському районі. Вони були державними підприємствами, у 2016 році стали колективними сільськими господарствами. Згідно з рішеннями фонду держмайна, землі мали розпаювати між людьми. Нині, зі слів Сергія Бойченка, Держгеокадастр відмовляється давати дозвіл на розробку документів для приватизації. Люди протестують проти неправомірних, на їхню думку, дій керівниці Головного управління Держгеокадастру області Ольги Залоги. На думку Сергія Бойченка, жінка не виконує рішення судів і не надає дозвіл людям на відведення у власність земельних ділянок в Уманському та Христинівському районах. Не дають, саме головне, що зажали до цього самого і не знаю, по якій причині. Люди давно користуються цими землями, а в нас ніяк не можна з місця звільнити. Тому вже рішення, все повигравали, все, і ні, ще вперлися. Є дане рішення, але є поряд ще судові справи, в яких розглядається питання про скасування самого наказу головного управління щодо розпаювання. По-друге, тривають кримінальні справи відносно підробок саме директором Єгубця, одним із фігурантів сідруком Константином Миколаївичем, протоколів загальних зборів саме цих працівників. Крім того, є кримінальна справа відкрита стосовно нанесення збитків державі відносно того, що в обробітку взагалі перебувало у третіх осіб. Це певна тера 2014, де аудитором нараховано біля 16 мільйонів збитків нанесених державі. Тому, враховуючи вище зазначене, на даний момент дане рішення неможливо виконати, оскільки ще тривають судові справи і розглядаються кримінальні справи. Люди вирішили повністю не обмежувати рух автотранспорту, автівки пропускали кожні 5-10 хвилин. Більше інформації в наступному випуску о 17-й годині. Спортивний зал у приміщенні бібліотеки відкрили у селі Моринці, що у Корсунь-Шевченківському районі. Для цього придбали 5 нових тренажерів, гантелі, килими та м'ячі для фізичних вправ. Відвідувати його жителі села можуть безкоштовно. Зі слів голови громади Анатолія Ведути, усе, аби зацікавити людей читати та займатися спортом. Про поєднання інтелектуального та фізичного розвитку Юлія Неровкова розкаже. Вправи для рук у новенькому спортивному залі виконує Владислав Довченко. Сюди після уроків школяр приходить щодня. Про фітнес-центр у селі раніше тільки мріяли, говорить хлопець. На стадіоні є турнічки, там брусья були раніше, ми їх розкрутили. Та вже брусів нема, то там так. На турнічках зжимались, там підтягувались, в лісничку грали. Звісно, раді. Так можна буде стати поближче до Сільвестра Сталлоне, похоже, мілі до Шварценеггера. Вправи на різні групи м'язів освоює школяр Артем Шинтар. Відео дивимося, потім приходили сюди і відпрацьовуємо. Тренажери встановили у сільській бібліотеці. Фітнес-бібліотека у Моринцях працює із вівторка по суботу, неділі, понеділок, вихідний. Відвідують її безкоштовно, як діти, так і дорослі. Лариса Стрикаль працює тут бібліотекарем, інструктором спортивної зали. Жінка розповідає, перед початком занять кожен проходить інструктаж. Якщо це діти менше 16 років, значить повинен бути дозвіл письмовий від батьків і довідочка від лікаря, що немає ніяких проблем зі здоров'ям. Це в основному серце. Слідкую, щоб вони правильно все робили. Коли займаються із штангою, треба, щоб була підстраховка. Прийняли стелажі, старі книги вилучили, списали. На вилучені кошти придбали літературу по фітнесу. 40 тисяч гривень – саме стільки коштувало створення спортивної зали. Це залишок коштів від минулорічної інфраструктурної субвенції від держави, розповідає голова Моринської ОТГ Анатолій Ведута. От ми дуже довго думали, куди ці 40 тисяч витратити для того, щоб воно принесло найбільшу користь для громади, для жителів громади, для молоді. І було вирішено при сільській бібліотеці створити такий куточок, спортивний куточок. І ми її назвали фітнес-бібліотека. Ми вирішили так, що якщо діти будуть ходити в бібліотеку, вони паралельно будуть займатися спортом. І не тільки діти. Мова йде не тільки про дітей, мова йде про молодь, яка ще, на щастя, залишилася в наших селах. Анатолій Ведута додає, ще один спортивний зал планують створити на базі будинку культури у селі Виграїв. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини.
Заняття сольним співом з 10 років та атестація педпрацівників мистецьких шкіл за новими правилами з новою бальною системою. Такі вимоги затверджені наказом Міністерства культури України на наступний навчальний рік. Про це кореспондентам Суспільного розповіла заступниця директора з навчальної роботи Черкаської музичної школи імені Миколи Лисенка Ольга Хараборкіна. За її словами, нові освітні програми не враховують думку працівників мистецьких шкіл. Як це вплине на навчання, Тетяна Рева розповість. Аліса Петрова сольним співом почала займатися з 3 років. Сьогодні їй 7, вона переможниця всеукраїнських та регіональних конкурсів. Ой, завжди тут далеки молоді хлопцюли, так що танець виманець молоді не чули. Відповідно до нових освітніх програм, Аліса мала починати навчатися сольному співу з 10 років. Мама дівчинки каже, чим раніше дитина починає навчатися співу, тим ліпше розвивається її уміння. До прикладу, ми почали співати в 3 роки в звичайній студії. То до 5 років ми прийшли до Лідії Олексіївни. Це була сформована дитина, яка мала уявлення, як це робить. Дитину краще навчити у ранньому віці, ніж потім його після вокальної студії переучувати. Перевчити, якщо м'язи запам'ятали, вже працювати так, а не інакше. 4 роки, наприклад, вона там з 6 років буде до 10 десь ходити навчатись в групі співати. Чи у нас, як пропонують, тільки в хорі співати, а щоб вони не мали навіть змоги сольно співати. Заступниця директора з навчальної роботи Черкаської музичної школи імені Миколи Лисенка Ольга Хараборкіна розповідає, зменшиться і кількість уроків на тиждень. Всі діти прив'язані до загальноосвітньої школи. Є початковий елементарний рівень. Як дитина прийшла в 1 клас сюди, дитина прийшла в 1 клас туди. І ось вона 4 роки навчається. Що вони кажуть? Якщо дитина прийшла в 7-8 років і вона вже навчається в 2 класі, то потрібно цей 4-річний рівень скоротити до 3. А якщо вона вже в 3 клас йде, то до 2. І ще здати екзамени. Причому вони скоротили годину в 1 і 2 класі на основний предмет, на фах. Ольга Хараборкіна додає, атестуватися педагогічні працівники школи будуть відповідно до нового положення. Безглузді якісь довідки, якісь відсотки, якісь бали. Ми повинні вираховувати, скільки учнів нас відвідувало на протязі року, хто з безповажних причин відсутній був, хто з поважними, потім все переводити в якісь бали. Працівники музичної школи зареєстрували петицію на сайті Кабінету міністрів України щодо скасування наказу Міністерства культури. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради Сергія Воронова, працівники департаменту також будуть звертатися до профільного міністерства. Для того, щоб вони принаймні прислали до нас Черкаси свого представника, з яким можна було поспілкуватися, задати питання і, можливо, провести якесь більш широке обговорення якраз безпосередньо середньо спеціалістами, тому що безпосередні учасники процесу сьогодні різко незадоволені. Тетяна Рева, Тамас Горозія, новини. Вона 8 років провела в ув'язненні, там поборола хворобу, не здавалася, коли вибивали свідчення. Сьогодні учасниця ОУН-УПА Віра Григорівна Борушевська, голова Черкаської обласної організації Всеукраїнського братства ОУН-УПА, святкує своє 90-річчя. Своїми спогадами вона поділилася з нашою Тетяною Ревою. Не вільничим танго, коли заспіваєм, не вільничим тангом тюрму нагадаєм. Сталеві багнети і грізні обличчя, за ґратами воля вона манить і кличе, за ґратами воля вона манить і кличе. Таке невільницьке танго Віра Борушевська тоді Посполита співала у в'язниці з такими ж ув'язненими, як і сама. Українських пісень тільки могли козацькі. Тільки козацькі можна було співати. Угу. А такі повстанські пісні, то ми могли з дівчатами так тихенько. Народилася Віра Григорівна на Львівщині. До УПА вступила, коли їй було 14 років. Навіть маю псевдо – Трава. Комуністи дуже хотіли, щоб я пішла працювати вчитися на секретаря, робити там все. Я не могла. Я цього не могла зробити, бо тому що я поступила в ОУН-УПА, а цього робити не можна було. Арештували жінку 29 вересня 1948 року, каже, донесла на неї знайома. Потім вже, як мене вже посадили, це ні за що.
Ніхто нічого не знав про мене, навіть мої батьки не знали, де я ходжу, що я роблю, ніхто нічого не знав. Вона поранена була, поповзла до сусідів, сусіди визвали НКВДистів, НКВДисти забрали її, бо в лікарню треба було її забрати. Ну, факт то, що вона по дорозі сказала: «Я вас очень прошу, не трогайте Вєрочку Посполіту. Вона ні в чому не винувата». Далі на Віру Борушевську чекало ув'язнення. Жінка згадує, як в неволі співала пісні, щоб розрадити себе, та вишивала. За голку злогувала кістка з риби. Нитки то тягнули, знаєте звідки? Ні. Із сорочок. Де була якась така нитка шорн. От. Або пришити що-небудь, то треба було тільки на кісточкою. І все. Вийти на волю жінка змогла через 8 років, у 1956-му. Опісля вийшла заміж, приїхала на Черкащину. Сьогодні Віра Григорівна очолює Черкаський осередок Всеукраїнської організації «Політ в'язнів і репресованих» та бере участь у патріотичних заходах. Біль і смуток на долю України, за зруйновані села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже дороги не було назад. Тетяна Рева, Сергій Єфімов, новини. Наразі це всі новини, ми повернемось о 17-й годині. До зустрічі!